Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. Ми знаходимося у Брюховичах біля Львова. Це монастир і семінарія отців Василіян. Тут зараз відбуваються вибори нового протоігумена Василіянського чину в Україні, саме провінції Найсвятішого Спасителя. Також буде обрано провінційну раду. Це найбільша структура отців Василіян. Вона налічує понад 30 домів і монастирів, і також понад 300 ченців, які входять до цієї провінції. Капітули вчені відбуваються кожних 4 роки. Протоігумен скликає її, і у ній беруть участь сам протоігумен, його радники, секретар, економ, ігумени монастирів та виборні делегати. Цьогоріч у капітулі провінції Найсвятішого Спасителя отців Василіян в Україні бере участь 53 делегати. Головне завдання капітули – підбити підсумки про зроблену роботу, а також вибрати нового протоігумена і його радників. Вибори на капітулі носять демократичний характер. Насамперед, заборонена будь-яка агітація, і кожен у совісті повинен голосувати за того, кого справді вважає найбільш гідним. Вибори відбуваються таємним голосуванням, і після того, як хтось із кандидатів набрав потрібну кількість голосів, більше як половину, його запитують, чи він приймає вибір. І якщо він приймає, далі слідує затвердження протоархімандритом з його радою, і тоді відбувається присяга, і новий протоігумен відразу вступає у всі права і очолює провінцію. Так само, подібно, відбуваються вибори радників протоігумена, їхніх заступників, а також делегатів на генеральну капітулу. Оці брати, присутні на капітулі, сходяться до храму, то означає, що нового протоігумена вибрано, і зараз ми за хвилину дізнаємося, хто це буде. Запрошуємо отця протоігумена до складання присяги. Я, отець Йосиф Крайка, вірую в усі правди, що містяться у символі віри, і в кожну, зокрема, та непохитно їх і сповідую, а саме, вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого і Народного, від Отця Родженого перед усіма віками. Вибраний на становище призиваю свідки Бога у Тройці Святій Єдиного, що буду сумлінно дбати про благо чернечої спільноти та вірно сповняти мої обов'язки, приписані церковним правом і правилами Василянського чину. Так мені, Боже, допоможи, і це святе Євангеліє. Високопреподобний отче протоігумене Йосифе, від імені оцілої нашої спільноти, щиро вітаємо вас з обранням на це відповідальне, на правду відповідальне служіння, бути очільником такої великої провінції. І щиро дякуємо, що ви прийняли це нелегке служіння, коли перед людиною стоїть якесь випробування, її природньо огортає і трепет, і навіть страх. Але ми, як віруючі, люди добре знаємо, що Господь ніколи не дає випробування понад наші сили. Тому, отче, пам'ятайте про це. І ще одне хочу сказати. Коли будете з Богом ходити, все, що є, оце, які випробування, труднощі, завдання будуть перед вами стояти, ви з Божою допомогою їх успішно виконуєте і подолаєте. Дякую ще раз вам. Як знак протоігуменського служіння, отець вислужений протоігумен надає хрест чинному протоігумену на поклоні. Дякую.
щиро дякую за довіру, довірений мені обов'язок і надіюся на ваші особисті молитви, які ви заноситимете перед Богом щодо вірного і гідного служіння для добра чину, провінції і нашої церкви. Слава Ісусу Христу! Тож, дорогі друзі, маємо нового протоігумена Васильянського чину в Україні, провінції Найсвятішого Спасителя. Це отець Йосиф Кралька. Отець Йосиф дотепер сповняв обов'язки ігумена монастиря Васильян в Дрогобичі. Ось такий вибір. Отже, протоігумене, вітаємо вас від глядачів живого телебачення. Скажіть, будь ласка, які думки, враження на даний момент, емоції переживаєте? Звичайно, що всі ми зараз, переживаючи цю війну, з великим страхом і трепетом стоїмо перед цим народом, і також приймаючи цей уряд, так уповаю лише на Бога і йому довіряю. І надіюся, що через молитви, котрі весь наш народ засилає до Бога, я буду мати постійно цю силу нести гідно і достойно для добра церкви оцей уряд, який мені доручили браття. Щиро дякую і надіюся також, що наші молитви Господь почує якнайшвидше, і ця перемога, на яку народ наш так сильно очікує і плаче, і молиться, ми всі здобудемо якнайшвидше. Дякую.